Вітаю вас, шановні друзі, і вітаю вас, шановний пане Сергію. Доброго дня. Доброго дня, Сергій Горбатюк, український правник, екс-начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України, а зараз військовослужбовець, захисник українців та України, людина, яку дуже поважаю, шаную, як людину, яка є експертом. І просто порядною людиною, що є, на жаль, не таким же частим, на жаль, явищем в сфері таких колишніх високопосадовців в прокуратурі. Не тільки в прокуратурі, взагалі високопосадовців. Ми в першій частині розмовляли про те, як можна досягти покарання для тих керівників військових, які, на жаль, можливо, причетні до великих втрат, які, на жаль, можуть бути підозрюваними навіть у вчиненні якихось військових злочинів. Ми говорили про відповідальність та про закон про мобілізацію. В цій частині ми поговоримо про вашу експертну оцінку стану правоохоронної системи і про ці резонансні гучні справи, які, наприклад, Міноборони стосуються. Але все ж таки почати я хочу з того, що поки в нас була пауза між двома частинами, я подивилася, що є інформація, що справді декілька, принаймні декілька солдатів, які повідомили перед тим, як зникли зі зв'язку своїм родинам, що їх кинули пораненими, кинули напризволяще під час виходу з Авдіївки, вони потім близькі люди упізнали їх на відео, яке зробили росіяни, де вже ці бійці, на жаль, вбиті. Тобто вони або потрапили в полон і були вбиті, або загинули з тієї причини, що їх залишили без евакуації, пораненими. Завершуючи нашу розмову з першої частини, я хочу запитати, чи за цими, на жаль, дуже маленькими даними, чи можна зробити якийсь висновок, що цим родичам і взагалі частині суспільства, яку це обурює відверто, варто вимагати розслідування, як ви вважаєте, чи є ознаки того, що треба домагатися розслідування? Розслідування воно в будь-якому випадку буде, тобто службове розслідування всередині тієї частини. Цих всіх обставин у випадку зникнення безвісті, у випадку загибелі, це є обов'язковою умовою. Воно проводитись буде. Питання, знову ж таки, щоб забезпечити його максимальну об'єктивність, тому що в середині частини можуть бути прийняті рішення тільки стосовно того обстановки, стосовно тих службових осіб, які безпосередньо виконували обов'язки стосовно чи там командування, стосовно цих осіб, військовослужбовців, які там залишилися, але вплив на цю ситуацію, він, звичайно, міг і те, де вони опинилися, і те, чому не надійшла допомога, може мати вищі передумови. Передумови мається на увазі надання вищих наказів вищими службовими особами. Тобто розслідування всередині частини може не дати всіх відповідей на ці обставини. Тому, звичайно, що родини і співчуття їм, якщо дійсно, на жаль, сталося так, що ці військовослужбовці загинули, але їм добиватися дійсно максимально об'єктивного розслідування, і щоб всі обставини були з'ясовані, і якщо є ті, хто дійсно призвів до такої ситуації і порушив вимоги законодавства, то що вони дійсно були притягнуті до відповідальності. Хотілося б почути ваш діагноз нашій правоохоронній системі, якщо так гучно казати, діагноз. Нещодавно було багато досить резонансних кримінальних справ і затримань гучних стосовно крадіжок з Міноборони.
Є справа про крадіжку півтора мільярди гривень на 100 тисяч мінометних пострілів. Є затримані, є дехто, хто на свободі. Чи можна за цією справою казати про якісь успіхи системи правоохоронної? Чи, можливо, якісь інші, знаєте ви, справи, які можуть слугувати таким своєрідним маркером? Да? Які ж, ну, мають ж бути якісь об'єктивні риси, за якими ми можемо робити висновок про те, що правоохоронна система працює так, як надо, чи якось, чи ефективно, чи не досить ефективно. Можливо, ви могли б про такі справи розповісти, які для вас, як для професійної людини, експерта в цій області, є маркером, і, можливо, цю справу прокоментувати, яку я назвала, можливо, інші, і надати загальне бачення того, як, який стан зараз цієї саме системи. Адже ми знаємо, що і навіть допомога західних партнерів залежить від того, як ми, Україна, змінюємось в бік все ж таки того, щоб стати правовою державою, державою, де права людей захищені, де законодавство працює, де всі рівні перед законом. Бо ми ж пам'ятаємо, як міністр відбілював цих людей, які зараз дехто за ґратами, дехто ні, які розікрали мільярди гривень. Тобто виглядали недоторками. Ну, загальний висновок стосовно роботи правоохоронної системи, вона не є незалежною. Це можна стверджувати без сумніву, тому що ми якраз і спостерігаємо про те, що немає такого відчуття невідворотності покарання і невідворотності навіть реагування на ті чи інші повідомлення, розслідування про порушення в цій сфері, зокрема в сфері Міністерства оборони. І дійсно, ви правильно зазначаєте, що вимагають від нас іноземні партнери реагування на корупцію, і багато цих кримінальних справ виглядає таким чином, що це саме бажання показати, що у нас начебто йде боротьба з корупцією, і ми реагуємо. А об'єктивності немає, зокрема, стосовно показником є і стосовно реакція стосовно того ж самого міністра оборони, так, тому що на всю країну він в інтерв'ю чи в коментарі повідомляв про те, що ті ж самі, да, захищаючи ці корупційні контракти, вказуються про те, що 17 гривень це за кілограм, то, як на мене, ну, особа, яка займає вищу щабель в цій ієрархії Міністерства оборони, якщо вона вживає, можна навіть не говорити про те, чи був, чи не був в схемі. Хоча такий ярий захист, він, звичайно, дає непрямий доказ цього. Але вже міністр оборони вживав заходів публічно на всю країну про те, щоб ця корупційна схема не була розкрита. Він її виправдовував. Тобто, користуючись своїми повноваженнями, зловживаючи своїми повноваженнями, намагався приховати факт нанесення можливого чи замаху на нанесення, чи нанесення шкоди державі. Тобто це чіткі ознаки статті 360 Кримінального кодексу України, які бачили там всяка-вся країна, не кажучи безпосередньо про те, що якщо ми говоримо, що там два начальники департаментів чи заступник навіть міністра оборони вже перебуває там під вартою, стосовно них ідуть розслідування, то звичайно, що не може не бути питань до їхнього керівника. Але їх на сьогоднішній день ми не бачимо. Це одна частина. Інша частина – це те, що завідомо, всі ж працюють в слідчих органах юристи і прекрасно розуміють про те, що є такі стаття, як підслідність злочинів, і де зазначено про те, що корупційні злочини на суми там від 500 тисяч гривень, це все, і відповідно рівень тих, хто підозрюється, це все підслідність Національного антикорупційного бюро. Але у нас
гордо доповідають і переможні реляції звучать, коли такі справи розслідує або ДБР, або СБУ. Так, складно заперечити проти того, що викриваються якісь злочинні механізми розкрадання коштів чи завдання збитків держави. Тобто мало знайдеться людей, які не похлопають цьому. Але коли розслідують такі справи органи, слідчі органи, які не підслідні, яким не підслідне це кримінальне провадження, то це завершиться виправдальним вироком. Ми маємо не один десяток, можна промоніторити єдиний реєстр судових рішень, і про це і журналісти писали. Тобто просто формально, не дивлячись на тонни доказів, приймається рішення, що порушено процесуальні правила підслідності, відповідно всі докази визнаються недопустимими, бо зібрані не тим органом, і суд виносить виправдальний вирок, проти якого, виходячи із реалій нинішнього законодавства, фактично неможливо його оскаржити. Але ми бачимо, що це абсолютно не впливає на ті органи, вони продовжують розслідувати, вони продовжують доповідати про обшуки і інші процесуальні дії. Але цей результат завідомо йде в корзину. І питання, це може бути просто помилка? Думаю, ні, тому що всі, повторюсь, є юристами, які прекрасно знають і вимоги кодексу процесуального, і судову практику, але продовжують це робити. Вони, звичайно, граються з тим, що кваліфікують злочини начебто як некорупційна стаття, там шахрайство, допустимо. Тобто, що не є підслідністю того ж самого НАБУ. Але справа все рівно завершиться пред'явленням звинувачення у зловживанні службовим становищем, у розкраданні, чи 191-ша, розкрадання там державного майна. І суд також може встановити, що слідчі прекрасно і на початковому етапі знали, що це є саме такий злочин, безпідставно повідомляли підозри і розслідували за статтею 190 шахрайство, і так само винести виправдальний вирок. У всякому разі, навіть якщо допустити, що і суд не зверне увагу першої інстанції і засудить, то чи друга інстанція вже через 3 роки, там, чи через 4, чи Верховний суд це рішення скасує. Навіть якщо тут не станеться, то Європейський суд з прав людини, керуючись нормами нашого законодавства, також може визнати засудження незаконним і скасувати в наступному цей вирок. Тобто, чи правильно я розумію, пане Сергію, що це можна, це моя суб'єктивна реакція, розглядати як злочинну схему виведення з-під удару, з-під покарання злодіїв з Міноборони, які вчинили крадіжку на 1,5 мільярда. Навмисно хтось вирішив, а давайте ми не дамо цю справу НАБУ, а дамо її СБУ чи ДБР, щоб потім була можливість цих людей, які вкрали 1,5 мільярда, а це 100 тисяч снарядів, які саме зараз дуже потрібні фронту. І давайте ми передамо іншому відомству, яке не має права цим займатися, задля того, щоб потім ці люди були відмазані в суді. Правильно? Так, я думаю, що такі підстави так вважати, вони на поверхні, тому що, повторюсь, норми кримінально-процесуального кодексу ніхто ні від кого їх не приховує. Всі, хто з цим працюють, прекрасно знають такі вимоги і прекрасно знають судову практику, яка виносить виправдальні вироки у випадках порушення підслідності. Дуже, дуже шкода, дуже сумно просто уявити собі неможливо. І, до речі, ви казали про яйця. А тут вже інша справа. В яйцях Резніков виправдовував тим чином, що це ви вигадали щось, яйця там не поштучно. А в цій схемі він казав про Лієва, який наразі затриманий, що на нього нічого немає, окрім фейкового російського паспорта. Саме цю особу, яка керувала цією схемою викрадання
півтора мільярда гривень на снаряди, там Резніков ще відмітився тим, що казав, що на нього нічого немає, окрім цього фальшивого паспорту. Це той Ліїв, який на початку вторгнення в 2014 році виправдовував. Я взагалі його підозрювала ще в тому, що він є колаборантом, посібником окупанта був в Криму. Цей чиновник. Так він був, він після анексії, він там якийсь час знаходився і давав інтерв'ю про те, що дійсно було, наче як законні підстави для таких дій, виправдовуючи цю злочинну анексію. І після цього така особа працює на такій високій посаді. Тобто, це знову ж таки величезна кількість моментів недопрацювань, які мали би бути. Тобто, у нас і стосовно суддів, і стосовно працівників Міноборони. Коли отримують знову ж такі посади, проводиться перевірка СБУ. І це знову ж таки показує, наскільки це проводиться формально або за вказівкою. Тобто мається на увазі, якщо така посада погоджена там офісом президента, то всі ці перевірки вони стають формальними, і я переконаний, що в СБУ є достатньо інформації і достатньо підстав було не надавати, зокрема, дозвіл на доступ до державної таємниці. Але такі дозволи надаються, і найгірше те, що у нас ніхто не несе за це відповідальності. Тобто, таких є, ну, в ЗМІ десятки випадків, коли громадяни Росії стають на посади там суддів, посади з допуском до державної таємниці. І ось по конкурсам велика кількість таких випадків теж з'являється, але ж у кожному випадку перевірка проводилась СБУ. Писалися листи, писалися висновки, писалися твердження про те, що ця особа пройшла належну перевірку. Я думаю, якби знову ж таки в кожному з цих випадків і безпосередньо особа, яка проводила цю перевірку, і його керівник притягалися до відповідальності, то таких випадків, напевно, було б менше. Але вони не притягаються, тому що вони діяли за вказівкою. І це єдине пояснення, чому ця такі випадки продовжуються. Нещодавно було розслідування, зараз пригадав, не можу знайти швидко, але пригадав, розслідування Радіо Свобода, де вони знайшли людину, здається, в Конституційному суді, яка працює, що причетна до злочинних дій ще в Сєвєродонецькому, оцей Сєвєродонецький мероприємство, коли вони закликали створити окрему державу, приїхав Лужков. Оці всі покидьки з партії регіонів. Так оця людина досі працює в Конституційному суді, яка приймала участь там в підготовці відповідних актів, які мали цьому сприяти. Ну, тобто один з організаторів досі працює. А тут виявляється, що Ліїв, який був в 2014 році на боці російських окупантів, потрапив до Міноборони, займав величезну посаду, міністр Резніков його відмазав, казав, що це класний хлопець, і ця людина вкрала 1,5 мільярда гривень. Чомусь ніхто тут не буде здивований, мабуть, коли таке сталося. А тепер ще завдяки вам, пане Сергію, дізнаємося, що він і не буде покараний, оскільки порушено підслідство. Я, наскільки пригадую, ну не буду стверджувати, але оскільки я пригадую, там і по роботі в українському Криму було, до нього запитання. Я пам'ятаю статті, саме які звинувачували його у корупції. Саме під час роботи в державних органах, не кажучи вже про його колабораційні дії. От і після таких всіх випадків, тобто призначення повторно, знову ж таки, воно лише для того, щоб призначати, ну, виглядає таким, що людина, яка в схемах досвідчена, ми її ставимо для того, щоб ці схеми продовжувати. Іншого мотивації, тобто, тут не вбачається. Так, і вже жодних сумнівів не залишилось щодо того, що і пан Резніков в цих схемах приймав найактивнішу участь. Хоча, на жаль, він досі без підозр, але я вважаю це саме очевидним.
І ось інше запитання щодо СБУ, яке ви вже згадували. Прокоментуйте, будь ласка, замовлення, я інакше не можу це назвати, як замовлення на команду Бігус.Інфо, яку СБУ слідкувала за ними, там певні дії зафільмувала, і потім виявилось, ну, бігуси про це дізналися, значить, досягли певних вони результатів, тобто там одну людину зняли з посади. А я нагадаю просто слухачам та глядачам, що Бігус.Інфо – це команда, яка багато зробила розслідувань, які потім ставали розслідуваннями правоохоронних органів. Тож таки НАБУ і не тільки. Це команда дуже потужна. Наприклад, вони розслідування, мені запам'яталось, минулому році зробили про брата людини, яка в команді Андрія Єрмака є заступником керівника Офісу Президента, це пан Шурма. І його брат, це теж корупція дуже потужна, заробляє на енергетиці на окупованих територіях. От таке, наприклад, є розслідування в Бігус.Інфо. Так от Бігус.Інфо потерпіло, постраждало від незаконних, навіть злочинних, я гадаю, дій СБУ. А запитання моє до вас виглядає, пане Сергію, так. Чи можна вважати, що СБУ само захотіло ось так взяти і розслідувати Бігус? Чи може це бути замовленням, наприклад, Шурми чи когось іншого з Офісу Президента? Взагалі, ваші думки щодо цього кейсу Бігус.Інфо? Це точно не замовлення, це точно наказ. Що гірше? Да, роботи правоохоронних органів знаю, стикався за весь час. Такі випадки резонансні будь-яких розслідувань, які стосовно людей, які є чи впливовими журналістами, чи будь-які розслідування, які саме можна назвати словом резонансні, вони не відбуваються без погодження, без щонайменше погодження, я ж кажу, в офісі президента. Але часто густо, і ця ситуація, скажімо, за час роботи, за час існування незалежної України, вона тільки погіршувалася, ця ситуація стосовно вказівок із адміністрації чи Офісу Президента. Тобто такі випадки також були. І я впевнений, в цій ситуації теж саме. Тобто це не замовлення, це наказ, і з обов'язком це провести. І те, як, скажімо, недолуго виправдовувалося СБУ, в тому числі самими реєструючи кримінальне провадження, свідчить про те, що і те, що така саме реакція, а не інакша. Ну, тобто, ми бачимо дійсно ознаки також зловживання службовим становищем, має розслідуватись кримінальна справа, і має в тому числі і НАБУ розслідуватись справа, тому що ми бачимо, ми всі звикли, що корупція – це гроші, да? Тобто це хабар комусь в грошовому вигляді чи матеріальному будь-якому. В даному випадку це корупція зловживання впливом на розслідувачі, які викривають корупційні схеми. Тобто ті, хто віддає наказ за ними слідкувати, шукати компрометуючий матеріал, вони хочуть приховати ці інформацію про такі розслідування, хочуть приховати розслідування журналістські. Тобто по факту в них корупційні мотиви. І, зокрема, не ДБР, а НАБУ має це розслідувати, на моє переконання. Хоча водночас на сьогоднішній день так мені вже бачається, що і НАБУ не є тим органом, який здатне проводити незалежні розслідування, незалежні по діючій владі. Так, звичайно, що в воєнний час треба бути обережним, щоб не нашкодити своїй державі і не дати якісь плюси ворогу. Але корупція, особливо якщо вона стосується саме, підриває
оборонні можливості країни, вона має бути на неї, має бути обов'язково реакція. Набуж в останній час теж вибірково підходить до кримінальних справ. Так, є результати стосовно суддів, і це великий плюс. Хоча, да, знову ж таки, навіть складно віриться про те, що чи не отримувалось на це дозвіл, знову ж таки, від Офісу Президента, тому що воєнний час голову Верховного суду, дуже складно повірити, що це самостійно, без погодження відбувалось. Але головне, що це є плюс в тому плані, що це є, дає надію на якесь очищення цієї судової системи. Але не видно, знову ж таки, незалежного реагування на всі випадки корупції. Тобто, якщо ми говоримо, що справа розслідується ДБР, і ми тільки що там обговорювали випадок, чи СБУ, то НАБУ повинно писати листи, повинно озвучувати ситуацію, що ви розслідуєте справи, які є нашої підслідності, і обов'язково передайте, тому що ви цю справу нищите фактично. Але цього не відбувається. Так само, як і з справою про ті ж чи яйця, чи ті контракти, коли журналіст Ніколов опублікував своє розслідування, то НАБУ повідомило, що у них вже є така кримінальна справа, кримінальне провадження, і це було більше року назад, і саме за цими фактами ми не чуємо якихось результатів. От. І знову ж таки, повертаючись до перспектив розслідувань, коли дійсно є не один повідомлення про виявлення корупційних схем, і навіть якщо там дотримані вимоги підслідності, то практика історія таких справ в Україні, вона, як правило, не завершується вироками. Ось що найгірше. У нас такі справи, якщо не закрита на етапі розслідування, не вплинула влада, резонанс дозволив зареєструвати кримінальне провадження, провести розслідування, направити до суду, то це не обов'язково завершиться вироком. Для цього дуже багато існує схем для того, щоб ці справи розглядати. І ось приклад, в тому числі і майданівські справи, які на сьогоднішній день там по 6-7 років тільки в підготовчому засіданні окремі справи. Але не видно зовсім на сьогоднішній день і ознак того, щоб судова система очищалась, не дивлячись на те, що Вища рада правосуддя має оновлений склад. Чергове в нас реформування відбувається, Вища кваліфікаційна комісія суддів працює нова. Але приклади, які вже на сьогоднішній день були, про те, що Вища рада правосуддя там звільняє почесну відставку суддю, маючи незавершені дисциплінарні провадження, ну, знову ж показує, що ні, не буде, не треба чекати від цієї Вищої ради правосуддя ніяких позитивних змін, її вже можна розпускати. Тому що зміни в судовій системі можливі тільки тоді, коли Вища рада правосуддя буде демонструвати без виключень невідворотність покарань в залежності і їхню ступінь тяжкості цих покарань в залежності від вчинених правопорушень. Коли вже показують про те, що в одному випадку можна так, а в іншому можна так, а тут ми підемо на зустріч, а там ми не підемо, це вже показує, що очікувати не приходиться. Крім того, ну, ніхто нікуди, знову ж, не у нас вже, да, вже більше 10 років у нас вакансій там 3 тисячі, 2,5 тисячі, 5 тисяч суддів вакансій, тобто повноважень суддям додають, вакансії не заповнені. Ніхто нікуди не спішить. Вища рада правосуддя там по 5, по 7, по 10 суддів десь ось почала, чи Вища кваліфікаційна комісія. І, ну, це капля в морі. А це, знову ж таки, впливає на щоденний захист прав людей, на щоденний розгляд справ. Тому що ніхто при такій кількості незаповнених вакансій, ніхто не карає суддів за затягування розгляду справ, тому що їм
важко, тому що для них велике навантаження. Так би мовити, якщо це вже тягнеться 10 років, щонайменше 10 років, то можна без сумніву зробити висновок, що це державна системна позиція чиновників при владі суддівського корпусу, яка дозволяє у судовому порядку будь-яку справу знищити. Тому що ми розглядаємо так, як ми можемо, в залежності від того, скільки в мене є справ. Я розглядаю її, цю корупцію, а ще особливо, якщо справи про корупцію, це велика кількість документів, велика кількість досліджень, свідків і так далі. Ми можемо розтягнути цю справу на 10 років, і ніхто мені не зробить жодного зауваження, тому що суддів не вистачає, я працюю тяжко і розглядаю її як можу. Ситуація не вирішується, повторюсь, і це виглядає умисним створенням такої обстановки в судах, яка дозволяє будь-яку справу затягнути і закінчити її повним нулем, замість того, щоб корупціонери отримали належне покарання. І це при тому, що, як ви кажете, ці вакансії можна було б заповнити, але ВККС теж нікуди не поспішає. Так, ну, з них не це перше, але друге те, що у нас на взагалі на 2 чи на 3 роки була пауза, тобто був розпущений Вища кваліфікаційна комісія, Вища рада правосуддя для реформи. У нас реформи проводяться для того, щоб перед кимось похвалитися, але ніхто не думає про те, що всі ці державні органи, всі вони існують для того, щоб людей, для того, щоб людям допомагати, для того, щоб захищати громадян своєї країни та інших осіб, які тут проживають. І реформи мають проводитися таким чином, щоб це не страждали люди, щоб не ці справи розглядались не місяцями, не роками, а якомога швидше. Цього не відбувається, і це стосується будь-яких реформ, що в міліції, що в поліції, що в судах, що в прокуратурі, де ці всі реформи проводяться ради того, щоб у ситуації, коли вже критичне несприйняття суспільством цих всіх органів, щоб показати суспільству, що ми щось робимо, що ми щось міняємо, але при цьому залишити ці правоохоронні органи, цю судову систему контрольованою. І щоб ті люди, які працюють на цю систему, продовжили працювати, а ми відчиталися всім, що ми реформу провели. Тут в цих реформах немає людини, немає її інтересів, забезпечення інтересів прав людини від слова взагалі. І це продовжується. Зараз знову ж таки оголошують про ще якісь реформи, реформа БЕБ. Теж дуже смішно за цим всім спостерігати, коли його ще цей орган не проіснував ще, напевно, 2 чи 3 роки, а вже, напевно, 4 реформи відбулося за цей час, і ось ще остання. Питання в тому, що ви можете їх 100 проводити, але коли ви ставите на посади керівника цього БЕП людину, яка абсолютно залежна від влади і раніше займалася не якимись негарними справами, м'яко кажучи, то ситуація буде така сама, які би закон не прийняли. Не закони щоденно дотримуються, якісно діють в інтересах людей, а люди. А от з призначенням на посади у нас є проблема. Призначають лояльних, залежних, які будуть виконувати от і до всі вказівки влади. Пане Сергію, про цю зловмисну неефективність судової системи ще ми зараз більш докладно поговоримо, бо тут є конкретні запитання. А я хотіла ще спитати вас про ефективність чи нібито ефективність, чи неефективність відомства, де ви працювали, Генпрокуратури. Чи це правда? Мені одна людина, яка є підприємцем, ми розмовляли з ним про те, як де знайти кошти державі зараз, коли фінансування скорочується зовнішнє, де знайти кошти для посилення нашої обороноздатності. І людина каже, так ось де, зарплатні ж величезні отримують судді і інші. І ось про суддівські зарплати я зараз теж спитаю. Але от що про він каже про ГПУ, я просто не знаю, чи це правда, може ви прокоментуєте, що там вже збільшився
штат під час війни, до 1800 працівників, які лише в Генпрокуратурі працюють. Ну, він каже, що це, я зацитую, «Это как в бізнесі. Якщо продажі йдуть хорошо, то увеличиваєш штат, випускаєш більше продукції. Видимо, у них какой-то другой непубличный KPI, о котором мы не знаем. Можливо, ви можете щось про це сказати. Ну, чи справді так, що ГПУ отримує величезні зарплати, не демонструючи тих результатів, які могло побачити суспільство і роздмухуючи свій апарат? Що з зарплат? Ну, треба сказати, що вони менші, ніж в інших правоохоронних органів, зокрема ДБР. Ну, загалом питання зарплат є таким проблемно-резонансним в тому плані, що порівняно з зарплатами пересічних громадян, то вони реально надто великі, і особливо це стосується суддів. І, можливо, можна було б з цим погодитись, що уникати там соблазнів, вам треба високу зарплату, але ми бачимо реальне правосуддя, реальну роботу там прокуратури, слідчих органів і так далі. Тобто, можливо, да, і суспільство з тим би погодилось. Але коли ми бачимо, що ні правосуддя, ні розслідування, ні рація, тобто немає належного виконання своїх службових обов'язків, то тоді виникає питання, навіщо ви отримуєте ці свої заробітні плати? Отримують ці свої заробітні плати лише для того, щоб слухались керівництво. Зокрема, в прокуратурі ввели таку ганебну практику, як призначення премії, надання премії один раз в рік, в кінці року. Да, там і зараз я бачив декілька повідомлень, що ось прокурори отримали великі гроші. Це якраз пов'язано з тим, що премію дають в кінці року. Тобто вся сума, яка би розподілялась по місяцям і не виглядала би великою, вона виглядає великою в кінці року. Але чому ганебно я називаю? Тому що давати чи не давати премію вирішує там безпосередній керівник управління чи керівник департаменту. І відповідно, якщо ти упродовж року виявив якусь неслухняність і нелояльність, або не прийняв, не виконав вказівку щодо там незаконного якогось рішення, не сподобався ти керівнику департаменту, то ти можеш не отримати цю заробітну плату взагалі, або 30% отримати, або 60%, але не всі 100%. От. І, на жаль, ця ситуація існує, і це дозволяє тримати абсолютно керованими з точки зору виконання незаконних вказівок цих підлеглих. Тому що необережна дія, неоскарження рішення вищестоящого керівника, вона призведе до того, що ти дійсно не отримаєш цю премію. Хоча у нас треба зазначити, що такий тренд, заданий ще, напевно, починаючи там з 2015 року, існує, і він до сьогоднішнього дня продовжується, про те, що прокуратура – це вселенське зло, яка і всі, хто там працюють, це абсолютні корупціонери, і будь-яким чином виправдовувати десь прокурорів, підтримувати прокурорів, які там дотримуються закону, це не комільфо, це свідчить про те, що ти начебто як підтримуєш там корупцію, і так далі. Ну, на моє переконання, це така умисна, так аналізуючи нашу історію, тобто умисна така діяльність, яка, напевно, була запроваджена людьми, які хотіли розкрадати там державне майно і так далі, але, зокрема, і прокуратура була на заваді для того, щоб максимально ліквідувати спроможності цього органу, а вони були великі, і вони дійсно сильно перешкоджали. Тому що немає в форуму суспільстві практично усі ці органи в тій чи іншій степені, вони однаково хворі. Не можна сказати про те, що ось прокуратура всі хабарники, а адвокати всі чесні. Тобто, якщо ми говоримо про існуючі справи кримінальні, то ми, як правило, бачимо, що адвокат від підозрюваного заносить судді чи прокурору, тобто є посередником. Всі знаходяться в цій самій схемі. І питання знову ж в тому, щоб
не виділяти, хто поганий слідчий, прокурор, чи суддя, чи адвокат, а щоб реагувати на порушення, які вони допускають, забезпечувати систему роботи цих органів таким чином, щоб кожен бачив, якщо встановлено якесь порушення, то кожен знав про те, що цей адвокат, прокурор, суддя є покараним. А нас обманюють цими ж самими реформами. Якщо брати навіть по відповідальності, то прокурори несуть більшу відповідальність, ніж слідчі, зокрема там ДБР, НАБУ, СБУ і БЕБ. Тобто вони здійснюють нагляд, вони керують процесом, вони несуть відповідальність за те, щоб у справі був вирок. І прокуратура здійснює нагляд за всіма цими органами. І відповідно і зарплати в них мали бути вищими від безпосередньо слідчих підрозділів, враховуючи те саме нинішнє законодавство. Тому що якщо брати до 2012 року, то слідчий будь-яких цих органів мав набагато більше повноважень, набагато більше відповідальності, яку він ніс. На сьогоднішній день змінили КПК таким чином, що практично основна відповідальність за результат у кримінальному провадженні, вона залежить від прокурора. Але у нас має бути дійсно система оплати така, щоб вона відповідала і рівню відповідальності, і не пересічні люди не відчували, що це небожителі, а ми тут ради них сплачуємо податки. А головне, щоб була, повторюсь, реакція. Якщо він отримує високу зарплату, то кожен з них повинен викладатися на всі 100 на те, щоб боротися з цією самою злочинністю, корупцією і так далі. Якщо ми цього не бачимо, то це на це має бути реагування. Тобто, знову ж таки, не виплачуватись там ці всі премії, додаткові там виплати і так далі. І мають звільнятися з роботи. Тоді будуть розуміти, що високу зарплату отримують ті, хто дійсно викладається, хто дійсно дає результат. А хто порушує закон, хто не дотримується етики там прокурора чи будь-якого, він звільняється і він надалі таку зарплату вже не отримує. На жаль, цього немає. Але 1800 людей, це не завелика кількість працівників ГПУ, чи настільки... Це інша частина. Так, да, дивіться, тобто, якщо брати за часів Луценка, було там дві тисячі щось. А, було більше. Добре. Да, але знову ж питання в тому, що яка кількість прокурорів, яка кількість обслуговуючих, чи якщо ми так можемо назвати, працівників. Тобто на той час, коли був Луценко, було десь біля 1300 прокурорів, інші були це відділи там канцелярії, це технічні відділи, якісь відділи фінансово-господарські і так далі. Но слід зазначити, що у нас не тільки в прокуратурі, а у більшості органів, тобто керівництво десь відчуває себе якимись, навіть слово складно підібрати, якимись ханами там чи царями. Вони створюють величезну купу підрозділів і так далі. На це виділяються кошти для їхнього обслуговування, їхніх задів, так би мовити. Тому що беремо на етап, допустимо, 2010 року в Генеральній прокуратурі було 13 автомобілів і 9 водіїв. Я не знаю, і достатньо, всі справлялися, да, зі своїми. Тому що робота, як правило, не полягає в тому, щоб їздити, крім прокурорів, які беруть участь в судових засіданнях. А на сьогоднішній, ну, в всякому разі, добре, не скажу на сьогоднішній день, станом на 2019 рік, коли я там працював, ну, думаю, що ситуація не зменшилась. Було більше 100 автомобілів, там і 90 з чимось водіїв. Це просто тільки, а потреба в ній тільки в тому, що вони з дому додому і у своїх справах. Більшого немає. Тому що і постановою Кабміна, і наказом Генпрокурора заборонено використовувати автомобілі в цілях не службових. Але у нас от уявити, це щомісячно десятки, якщо не сотні там мільйонів гривень, йдуть тільки на те, щоб з роботи на роботу поїхати. Тобто
не тільки прокуратура. Далі ми беремо там патронатні служби постворювали. Я це абсолютно не розумію. Там в Генпрокуратурі департамент забезпечення діяльності керівництва. Там 8, ну, не знаю теж скільки, зараз раніше було 80 людей. Всі підлеглі відділи працюють на виконання функцій генеральним прокурором. Вони всі, як тільки дає вказівку прокурор, і підготують і довідку, і доповідь, і вказівку там виконують, і так далі. Для чого потрібно ще цілий там департамент, це 80 людей, з начальником департаменту, секретарша автомобілів, начальником управління, там, секретарші автомобілі. Абсолютно не потрібно. Беремо 2003 рік, коли прокуратура мала максимум повноважень, це ще було і розслідування вбивств, і там бандитизму, і загальний нагляд, так названий, і нагляд за, в тому числі, і судами, і так далі. Тобто максимум повноважень генерального прокурора був старший помічник, в першого заступника був помічник. Все. Справлялися. Нічого не було. Тобто я говорю про те, що ці всі патронатні служби – це все штучні утворення у більшості випадків для того, щоб задовільняти якісь, я не знаю, міщанські закиди цих же ж керівників. Тобто для того, щоб мені там створювали якісь додаткові умови, бо я таку важливу діяльність вчиняю, що мені треба там 50, 70 чи 80 помічників. Оці всі посади, це моє тверде переконання, це є абсолютно штучні утворення, на які держава, що, і це я не тільки про прокуратуру, це в кожному міністерстві є це там, і ДБР, є такі підрозділи, які, якщо скласти докупи всі зарплати, всі автомобілі, всі витрати, це щомісячно, це сотні, а може мільярди гривень, які витрачаються абсолютно пусту в той час, коли дійсно не, на фронті не здійснюється належна закупівля, достатня закупівля дронів. Не кажучи про те, що на ремонти автомобілів взагалі гроші не виділяються. Чи може десь і виділяються, ну я не чув про це. Пане Сергію, і оце ми поговорили прокуратуру, хочеться трошки ще про суд. Фігурант, ви займалися цією справою, якщо я не помиляюсь, суддя Вовк, Павло Вовк, да, ви ж займалися суддею Вовком. Так от цей Вовк, у мене таке наївне, дурне запитання, чому Вовк не в тюрмі? От мені цікаво, бо ця особа, вона не просто не в тюрмі, от дивіться, вона планувала після того, як скоротили цей нарешті суд, адміністративний, окружний адміністративний суд Києва, найбільш, мабуть, корумпований суд України, вона, ця людина, вона пхалася на посаду Верховний суд, коротше, планувала влаштуватися, суддя Вовк. Вища кваліфікаційна комісія суддів України все ж таки визнала цього кандидата на посаду судді касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Павла Вовка таким, що він нібито не підтвердив свої здатності там працювати. Але Павло Вовк добре почувається. Він же ж просто, ну да, не отримав ще кращу посаду, на яку він сподівався. Але ж він і не в тюрмі, він не покараний досі. Мені цікаво, чому? Чому він не покараний? Як так сталося, що Павло Вовк досі процвітає? Нам треба мати на увазі, що, як я казав про існуючу систему, яка всіх задовільняє, наприклад, про те, що от не заповнені вакансії, та, тобто такі умови, в яких працюють судді, для того, щоб мінімум можливості були притягнені їх до відповідальності, тобто робота ВРП, яка одним йде на зустріч, порушникам іншим не йде, або ніхто нікуди не спішить і так далі. Тобто це не просто якісь чиїсь особисті там помилки. Моє переконання, що це така гласна чи негласна, ну, існує домовленість про те, що ми маємо робити все для того, щоб мінімізувати притягнення, зокрема, суддів до відповідальності за і очищення судової системи. Тобто ті, хто від судової системи отримує вигоди, зиск, вони зацікавлені в тому, щоб ця судова система саме так і існувала. І влада це підтримує. Чому? Тому що вони мають можливість
вплинути на те чи інше судове рішення. Тобто, мотивуючи це, можливо, там якимись державними інтересами, тобто, це дуже важливо і так далі зараз для країни, а можливо, і не просто піднімаючи трубку і даючи вказівку. Тобто, така система існує. І в випадку з Павлом Вовком, тут мені переконання, що та ж сама підходи і принципи існуючі, тому що він є вихідець цієї системи, і матеріали кримінального провадження, і його дії, які кваліфікуються як захоплення влади, зокрема судової гілки влади, вони ж не вчинялися ним самостійно, вони вчинялися з допомогою практично усієї там представників будь-яких гілок, не гілок, а рівнів інстанцій, органів цієї судової влади. Тобто про те, щоб раду суддів своїх людей, про те, що на з'їзд суддів там вплинути щодо вибору Вищу раду правосуддя, про те, щоб на членів Вищої ради правосуддя вплинути, контактуючи практично з кожним з них. Це теж ж питання, такий відступ невеличкий, зафіксовано контакти з тим старим складом Вищої ради правосуддя, майже з кожним. А потім ця ж сама Вища рада правосуддя не соромиться, да, не заявляючи собі відвід, відмовляти обрані запобіжного заходу стосовно того ж самого Вовка. І тут та ж сама ситуація. Тобто є впливові люди, зокрема в судовій системі, які дозволяють йому, а можливо і захист від і Офісу Президента, тому що за свій час перебування на посаді він багато в чому допоміг, які залишає таку існуючу систему притягнення Вовка, начебто, яка задіяна і у майданівських справах. Для суспільства ми розслідуємо. Справа на етапі слідства, справа на етапі суду. Будь-які звинувачення нас, що ми хтось щось затримує, це є неправильно. Ми забезпечили все, щоб ця особа відповідала. Але коли йде безпосередньо, з'ясовуєш деталі, то виявляється, що воно ніхто нікуди не йде. Воно начебто йде формально, але результату невідомо, коли буде і чи буде він взагалі. Все працює на те, щоб ця справа була максимально затягнута. Чому? Тому що не треба бути там юристом. Я не від одного чув, що в очі кинулось, коли Вовк там викидав з автомобіля, персонального свого автомобіля, повістки детективу НАБУ. Ну, будь-яка себе, це в державі, коли таке відбувається, тобто ми можемо взагалі сумніватися, чи хтось взагалі буде дотримуватись того закону. Тут має бути належна швидка реакція, тобто є процесуальні обов'язки, він їх не виконує, відповідно ця особа має бути під вартою відразу ж. У нас же суд сумнівається, що він умисно не приходить і дає приводи, судове засідання, приводи. Але мало бути рішення про затримання і доставку, і тоді би ця справа дуже швидко би розглядалася. Я впевнений, що там, не знаючи деталі, впевнений, що там так і відбуваються судові засідання, що він або його адвокати не приходять, і суд спокійно переносить засідання, і далі нічого не рухається. Крім того, я взагалі не чув, і треба ще узнати, бо це ж справа, яка направлена до суду НАБУ, це друга справа. А першу, яку ми розслідували, і перша, де було зафіксовано, повідомлено про підозру, ще в липні 2019 року, у мене до теперішнього часу немає інформації про те, що з цією справою, які в ній результати і чим вона закінчилась. І є підозри про те, що вона, напевно, нічим не закінчилася, що також підтверджує тезу про те, що в даному випадку є умисна діяльність правоохоронних органів, зокрема, і в тому числі, напевно, і ВАКС, який розглядає справу, для того, щоб ця справа розглядалася вкрай довго. А інше ще треба зазначити, що ліквідація цього окружного адміністративного суду, ну це життя, вони все настільки, більшість з них дискредитували,
що стосовно них мало бути кримінальне провадження, відсторонення від правосуддя, звільнення з посад суддів і так далі. Але коли суд ліквідовується, то вони отримають, як згідно нашого законодавства, у випадку ліквідації реорганізації, величезну купу підстав. Грошей. Навіть якщо судді по грошей року так само отримали, не дали пройти в касаційний суд, хоча вже давно має бути прийнято рішення про звільнення його з посади, то все рівно його забезпечить в якийсь районний чи, ну, понятно, він районний не піде, але в якийсь окружний адміністративний суд його зобов'язана держава його влаштувати. Якщо його Вища рада правосуддя не звільнить, а вона чомусь не звільняє. От це суспільство бачило достатньо доказів, щоб вважати, що цей суддя менше всього займався правосуддям на своїй посаді. А Вища рада правосуддя вже скоро 5 років, на жаль, вона не бачить і вона не приймає ніяких рішень на звільнення. Повторюсь, це не якась випадковість, це умисна діяльність і судової системи, і правоохоронної системи з тим, щоб з цієї справи результату не було. Тобто Вовк лишається по справі, так званій справі плівок, де ви приймали участь, лишається під судом зараз. Антикорупційний суд ще ж цю справу розглядає. Він одночасно є підсудним і одночасно преться до працювати знов таки на інші, більш високі навіть посади, а його не позбавляють цього звання судді. Так, це дуже така хитра позиція, бувало, і Аваков нею користувався, і суди зараз, і Вища рада правосуддя, тобто немає вироку, і ми не знаємо, чи людина винна, і відповідно ми не звільняємо. Але як в повноваженнях і міністра внутрішніх справ, так і Вищої ради правосуддя, і в обов'язках навіть не чекати вироку, а проводити власне службове розслідування, в якому приймати, робити висновки і приймати рішення стосовно цієї особи. Це приймати рішення про вчинення злочину. Тому що до вчинення злочину посадовим особам, як правило, веде велика кількість порушень діючого законодавства. І міністр внутрішніх справ, Вища рада правосуддя може звільняти тільки за саме порушення діючого законодавства, не доводячи того, що це порушення призвело до якихось тяжких наслідків. Але вони роблять в тих випадках, коли хочуть когось залишити на посаді. Пане Сергію, не звільняють тому, що і ВККС так само керована, це моє припущення, і риба гниє з голови. Не звільняють, бо цього не хоче хтось в Офісі Президента. Бо на початку, як ви згадали правильно, Павло Вовк допомагав новій команді прийнятті певних рішень. А потім, це теж важливо пам'ятати дуже, що перед повномасштабним вторгненням саме ось цей суд ОАСК планував повернути на посаду пана Януковича. Дві були вже заготовлені, два рішення планувались. Про це було багато публікацій. Це було прийнято до розгляду в цьому суді. Оце про повернення пана Януковича, нібито незаконно позбавленого своєї посади. І ще якесь рішення, вже зараз точно не пам'ятаю, але ця схема мала провернутися, якщо Київ впав, якщо б вдалося російським фашистам захопити Київ, вже Павло Вовк підготував би в ОАСК два рішення, якими повернув би нібито легітимно до влади Медведчука в Верховну Раду, а цього Януковича на посаду президента. І таким чином мета Російської фашистської федерації була б досягнута. І ця особа, яка мала виконувати цю мету, впроваджувати, вона досі не покарана. І вона, як ви розповіли нам щойно, планує працювати, ну, щонайменше головною іншого суду. Ну, це просто неймовірно, це не налазить на жодну голову. Я ж правильно кажу, приблизно, так? Да? Не помиляюсь? Абсолютно правильно, так. Мала бути різка, такі дії в інтересах ворога, вони, ну, вбачаються, і це ж не просто якісь дрібні справи, це фактично, да, державна зрада. І якщо хтось не приймає за цим фактом рішення, то
Той, хто не дає прийняти таке рішення, він теж містить ознаки державної зради. Тобто, або це робилося за погодженням, і тому його не дають притягти до відповідальності, або інших варіантів немає. Це тільки спільні дії там державної зради. Пане Сергію, наостанок, ви вже почали розповідати про це, да? Тут така тема двобічна. З одного боку, ми шукаємо гроші зараз і бачимо, чуємо про те, що такі надмірні штати, надмірна кількість людей, які отримують величезні зарплати, не за що, або за те, що обслуговують інтереси далекі від інтересів держави. І ось кейс пана Князєва, дуже цікава ваша думка. Людину схопили на тому, що вона 2,5 мільйона доларів хабаря намагалась отримати. Їй загрожує 12 років в'язниці, але вона вже вийшла на волю. Адвокат, який був посередником, вже з ним угода досягнута. Ну добре, може це все правильно, але справа про інше. Чому ця особа, пан Князєв, ну ви вже частково розповіли, але я хочу ще більше про це почути. Князєв, сидячи за гратами, отримав 2 мільйони, якщо я не помиляюсь, 2 мільйони гривень суддівської винагороди. Так, ніби він працював весь цей час. Хоча б це. Я розумію, що ВККС каже, ну, вироку немає, тому ми не можемо позбавити Князєва, да, звання судді. Але вибачте, ну, хоча б не сплачувати. Він був на утриманні. Його держава утримувала. За що? Він не виконував функції на посаді. За що він отримував мільйони винагороди? Ці гроші мав отримувати фронт. Ці гроші мають йти на оборону. А людина, яку схопили на отриманні хабаря, отримує ці гроші. Мене це просто обурює. Так само суддя Тандир, який вбив людину своєю автівкою. Вбив. Я наголошую, саме вбивство це. Вбив людину, яка захищає державу, називає гвардійця, на блокпосту вбив своєю автівкою. Він отримав за кілька місяців знаходження в СІЗО 400 тисяч гривень. Князів заробив, в лапках заробив, бо він не виконував свої функції, але отримав 2 мільйони. А Тандир, який вбив військовослужбовця, він вкрав, я вважаю, в нашої армії 400 тисяч, які, на мою суб'єктивну думку, не мав отримувати, а отримав як винагороду. За що винагороду, якщо він не працював, а сидів за ґратами? От мені про це дозвольте щось зрозуміти. І наостанок, щоб зовсім добити наших слухачів та глядачів такою ганебною інформацією, Центр протидії корупції, який оці факти повідомив про цю зарплатню, Центр протидії корупції, про зарплатню Князєва та Тандира, він ще додає. А ще є приклад судді Брянківського суду Луганської області, який з 2021 року отримав 2,4 мільйона гривень, хоча давно перейшов на бік ворога і навіть отримав паспорт Росії. Ось це прокоментуйте, будь ласка, як таке відбувається, чому і ще й можна з цим щось зробити. Як цьому поставити край вже отриманню цієї винагороди людьми, які вчинили злочини, сидять в тюрмі, але вони є суддями. Це люди, які справді нібито десь небожителі, як ви самі казали. Ну, це знову ж відбувається через, скажімо, діюче законодавство, які судді, голови суддів трактують саме на свою користь чи на користь своїх колег, які в тому числі притягнуті до відповідальності. Вони, видно, певно ставлять себе на їхнє місце, і їм дуже буде образливо, якщо, будучи в СІЗО, вони не будуть отримувати заробітну плату. Заробітна плата – це платиться за те, щоб та чи інша людина виконує ті чи інші обов'язки, передбачені законодавством, носить якийсь вклад і за це отримує відповідну заробітну плату. Якщо їх немає, цього внеску, то відповідно заробітна плата не нараховується. В цьому випадку, знову ж, тут треба зауважити, що судді дуже швидко реагують на будь-які зміни законодавства, які тим чи іншим способом, на їхню думку, обмежують їхні права. І тут вони чомусь забувають про закон про корупцію. Мається на увазі, є там рішення Верховної Ради обмежити пенсії там для всіх.
Да, тобто для прокурорів, там, для працівників СБУ, там, військовослужбовців, це раніше там ситуації були, для суддів в тому числі, бо грошей в бюджеті не вистачає. Там швиденько суддя подає позов, там, чи йому відмовляють, це не має значення, чи задовільняють, ну, швидше всього задовільняють, розглядають судді стосовно пенсії, яка йому положена. Він, по ідеї, повинен відмовитись, сказати, я не можу розглядати, бо я фактично сам по собі розглядаю. І навіть потім або звертаються в Конституційний суд, і Конституційний суд, якому судді також переважно більшість складаються обов'язково, теж не звертаючи увагу на закон про корупцію, теж розглядають і швидко скасовують, швиденько скасовують. Там такі ж аналогічні справи стосовно прокурорів, військовослужбовців, там лежать роками, там, чи деякі, може, й десятками років. Да? А стосовно себе, судді відразу швидко реагують, і все, що їх обмежує, на їхню думку, права, вони швиденько визнають або неконституційним, або суд зобов'язовує вносити зміни в якісь там інструкції. І я не виключаю, що саме і тут така може бути ситуація, в якій саме законні відсутня просто норма, яка каже про те, що суддя, який перебуває там під вартою, чи просто не виконує службові обов'язки, не повинен отримувати заробітну плату. Вони оцінюються начебто як порушення права, вплив на суддю, якщо він не буде отримувати. Але мені здається, що тут є більше, ніж підстав для того, щоб притягти до відповідальності ті, хто ставив свої візи на ці накази про виплату заробітної плати, щоб саме з них відшкодовувалися ці суми, і тоді такі виплати дуже швидко припиняться. Але це таке побажання дуже гарне, але ці самі, хто буде притягнутий, попадуть в наш український суд, і український суд їх знайде підстави для того, щоб їх виправдати. Маємо, на жаль, таку ситуацію. Та що І робити? Чи є зміни якісь не, ну, в можливості змінити? перспективі не видно. А як це змінити? Таке ж не може тривати. Це ж просто обурює суспільство. Це та сама несправедливість. Під час війни майже всі громадяни втратили статки, почали багато безробітних, дехто почав набагато менше заробляти. Але судді, навіть ті, що вчинили злочин та знаходяться в тюрмі, не виконують свої посадові обов'язки, вони отримують зарплату. Що з цим робити? Це треба закон якийсь поміняти. Ми ж не можемо скасувати всіх суддів, оскільки вони всі зацікавлені, як люди, які приймають рішення відносно власних пенсій і мають солідарність до інших колег. Ми ж не можемо сказати, давайте, що суддів буде судити Майдан, хоча це було прекрасно, на мою думку. Що з цим робити? Як примусити суддів відповідати тим самим правам, які мають інші люди? Бо зараз виглядає так, що у цих людей прав набагато більше, ніж у інших українців. І це несправедливо, і це обурює, і це взагалі просто на голову не налазить. Як можна вчинити злочин, сидіти в тюрмі і отримувати зарплату за ту роботу, яку ти не виконуєш? Знову ж ми опираємося в роботу правоохоронних органів і тих самих судів. Але, на жаль, вони не є незалежними і вони задоволені, що вони живуть у такій системі координат, яка дозволяє і зарплати отримувати не за виконання службових обов'язків, і колег своїх виправдовувати, і звільняти з-під варти, і так далі. Тобто тут має мати вплив влада на це, але, на жаль, і влада, і ця, і попередня, і до неї, тобто всі хотіли мати вплив на правоохоронні органи, і на судову систему, і все вона чим більше і більше деградує, а реформи проводяться пролюдське око. В мирний час, знову ж таки, я казав би про те, що треба змінювати владу і вибирати там тих чи інших людей, які здатні це зробити. Ну, звичайно, тобто, щоб зміни були, це має бути фракція Верховної Ради, яка здатна приймати закони і ставити на посади людей відповідальних. На жаль, зараз воєнний час, сказати я цього не можу, тому що ми повинні об'єднуватись саме на боротьбу з ворогом. Але влада повинна відчувати, що є запит на цю справедливість, і, зокрема, із військовослужбовців, тому що ми захищаємо порядок, який захищає людей, який захищає наші сім'ї. Але ми, якщо цього не бачимо на сьогоднішній день, то влада має думати і змінювати.
Тут нічого складного немає, я кажу. Тобто, ну, допустимо, в судовій системі це, якщо б Вища рада правосуддя в стислі терміни звільнила б десяток суддів і сказала, ми звільняємо за затягування, за виплату, в тому числі безпідставно заробітної плати суддям, які не здійснювали правосуддя. Ми звільняємо за те, ми звільняємо за незаконний обшук, ми звільняємо за незаконне притягнення до відповідальності, або не розгляд, там, 2 роки чи 3 роки справи, де все зрозуміло і так далі. Там. Я вам відповідаю, що сотні тих самих суддів, які кожного дня беруть чи хочуть брати, вони б змінили своє відношення. Вони б стали дорожити цією заробітною платою, яка є, і чесно, і професійно виконували свої обов'язки, тому що вони знають, що є орган, якого не можна підкупити, і який швидко карає за ті чи інші порушення. І в будь-якій системі це відбувається. Але це відбувається тоді, коли люди, які очолюють, або люди, які мають повноваження, вони насправді хочуть цих змін, а не просто про людське око відзвітувати про якісь реформи, а насправді продовжувати красти, брати хабарі і діяти в своїх інтересах, а не в інтересах людей і цієї країни. Дуже сумне закінчення розмови, пане Сергію, але маємо те, що маємо. Ми чуємо на тлі нашої розмови вибухи. Ми розуміємо, що зараз ви, пане Сергію, знаходитесь на фронті, ви бороните нашу державу. Раніше ви боронили, на моє суб'єктивне переконання, боронили права людини в нашій країні, боронили Конституцію в нашій країні, працюючи в Генеральній прокуратурі. Я вам вдячна за цю колишню роботу по розкриттю справ проти учасників Євромайдану і Революції Гідності. І так само дуже вдячна за те, що ви зараз є захисником держави. Сергій Горбатюк, я нагадаю слухачам, глядачам, дякую, хто додивився до цієї миті. Український правник, екс-начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України, а зараз військовослужбовець. Дякую, пане Сергію. Нехай Господь вас... Дякую за запрошення. Господь вас нехай береже. Бувайте здорові і слава Україні, звичайно. Героям слава і вам всіх благ. Дякую, все добре.